медична реформа в дії. Друга хвиля трансформації системи охорони здоров'я стосується закладів вторинної спеціалізованої ланки надання медичної допомоги. Наразі медзаклади подають пропозиції на укладання угод з Національною службою здоров'я України за 27 затвердженими пакетами лікарських послуг. Міська стоматологічна поліклініка у нас могла мати всього-навсього одну пропозицію – амбулаторно-поліклінічна медична допомога, і її пропозицію прийнято. Тобто це означає, що все-таки вона буде законтрактована. Центр первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги у нас прийнято два пакети, тобто дві пропозиції. Амбулаторно-поліклінічна медична допомога і мамографія. Не пускає система, власне, пропозицію про медичну реабілітацію. Я дуже сподіваюся, що все-таки допрацюємо ми ще є 10 днів з тим, щоб все-таки пройти реабілітацію дітей новонароджених, реабілітацію дітей і дорослих з захворювання опорно-рухової системи і нервової системи. Міська дитяча клінічна лікарня, вони взяли максимально те, що вони могли взяти. Тобто це є допомога стаціонарна, терапевтична, тим всім діткам, які лікуються в лікарні. Це є медична реабілітація наших немовлят, ті, які передчасно народжені або народжені із малою вагою. Це є наша реабілітація дітей до 3 років із ураженням нервової системи, опорно-рухової системи і амбулаторно-поліклінічна медична допомога. Тобто міська дитяча клінічна лікарня на даний момент має прийнято 5 пакетів із 6 можливих. Ще 10 із 12 можливих пакетів затвердила перша міська клінічна лікарня. 11 готує центральна міська клінічна лікарня, повідомляють у профільному управлінні. Тім відзначають, івано-франківські медзаклади виявилися більш готовими до медреформи, аніж Національна служба здоров'я України. На сьогоднішній день у нас є укладений договір із Національною службою здоров'я України з центром первинної медичної консультативно-діагностичної допомоги, це на первинну медичну допомогу. Всі інші заклади зараз, власне, подають в свої пропозиції. Коли ти подаєш, власне, пропозицію, коли відбувається, якесь неспівпадіння з тим, що має заклад, або з тим, що вимагає, власне, система зависає і на 4 години неможливо взагалі зайти в систему. Є в системі електронної охорони здоров'я зареєстрована і бачиться там система її обласний лабораторний центр. Проте наші заклади, які заключили угоду із обласним лабораторним центром, не можуть податися, бо система чомусь це не сприймає. Тобто дуже багато таких технічних якихось невідповідностей в самій системі. Не відображає система також наявні в лікарів кваліфіковані електронні підписи, додає Марія Бойко. А ще не розпізнає нових спеціалістів, зокрема ерготерапевтів, яких в Україні почали готувати лише торік. Через технічні проблеми, кажуть чиновники, сповільнюється процес законтрактування медзакладів із Національною службою здоров'я, попри те, що більшість із них виконали практично усі вимоги медичної реформи. Ще у жовтні івано-франківські медзаклади автономізувалися і перейшли у статус комунальних некомерційних підприємств. Так само кожен із них підключився до електронної системи охорони здоров'я eHealth, склали плани розвитку лікарень та фінансові. І усі, за винятком міської стоматполіклініки, одержали ліцензії. Налагоджений і процес комп'ютеризації. Принаймні так вважають в управлінні охорони здоров'я. Система, знову ж таки, не погоджується. Є такі мінімальні вимоги Національної служби здоров'я України про те, що має бути не менше як двох посилених таких комп'ютерів на місці реєстрації, там або ресепшн, або це реєстратура. Мають бути обов'язково комп'ютери в кожному із підрозділів, тобто приймальні відділення, де реєструється прийом пацієнтів. Мають бути хоча б по одному комп'ютеру у стаціонарному відділенні, де проводиться лікування безпосередньо пацієнтів, і всіх таких допоміжних підрозділа. Тобто, в принципі, з приводу цього у нас майже всі комп'ютери є в такій кількості, є набагато більше. Немає у нас на сьогоднішній день персональних комп'ютерів для кожного лікаря, але Національна служба здоров'я України на цьому етапі цього і не вимагає. Тобто, якщо є прийом лікаря в одному кабінеті, там є один комп'ютер, достатньо. Знову ж таки, Національна служба здоров'я України це чомусь нам висвітлює про те, що це частково виконано. Незатвердженими наразі залишаються колективні договори. Триває процес їх переоформлення відповідно до нових вимог. Втім, медзаклади ще мають на це час до кінця місяця. Далі розпочнеться процес укладання угод з Національною службою здоров'я, а уже з квітня заклади охорони здоров'я фінансуватимуться за новою схемою. Ірина Калинчук, Світозар Савчук. Новини на Вежі.